Привіт-привіт! Ми повернулися і не самі. У нас в гостях молоді, перспективні, ну і благородні волонтери Павло Величко та Михайло Штефаньо. Доброго ранку, хлопці! Давайте будемо говорити про акцію «Купи зустріч, подаруй дитині свято». Знаємо, вона вже у нас стартувала, ну і, власне, зараз трохи більше ми про неї дізнаємося. От скажіть, будь ласка, взагалі, коли вона стартує, доки буде тривати? Терміни нам трохи обмежте. Акція стартувала цього тижня, 5 листопада, в понеділок, і закінчиться вона трошки більше, ніж за місяць, тобто 8 грудня, 23:59. Тобто це аукціон буде завершено саме у цій хвилині, і ставки о 00:00 9 грудня вже не приймаються. Скажіть, будь ласка, от взагалі, скільки років це вже проводиться, подібна акція? І головне, це озвучити мету? Ну, акція проводиться вже 9 років, але цього року вона 10-та, ювілейна, тому що один рік була акція двічі. Мета нашої акції полягає в тому, що шляхом такого формату аукціону продажу зустрічей з цікавими і гарними людьми ми збираємо кошти, які потім спрямуємо на допомогу дітям із шкіл-інтернатів, дітям із сиротинців, дітям з малозабезпечених сімей, тобто намагаємося забезпечити їх якимось певними матеріальними умовами, тобто якимось навчальними моментами, тобто намагаємося допомагати тим, хто цього потребує. Ну, от, Михайло, ми трошки спілкувалися поза ефіром. От у чому в цій акції полягає от ваша функція? Що ви робите, чим займаєтесь? Ну, дивіться, як учасником акції можна бути так, як можна сказати, двома. Це як аукціон, участвувати в ньому, покупати ті лоти, які ся виставили, або бути лотом, за якого ви платили, щоб з тобою зустрітися. Ну і буває, як третій, як ми волонтери, дуже багато хто після завершення акції, вже як її здійснює, воплощає в життя, це поїздка до, як кажуть, в ці дитячі будинки, і, як кажуть, з різними такими десь є різні мети, заходи, коли ми в різний, як кажуть, захід, ну, дитячий будинок їздимо, то різна є мета, ну, це ми перед собою ставимо там. Або як подарувати їм таке десь щастя, огостити невеличкими якимись тими солодощами, або десь можуть бути дитячі ці інтернати із стабільним забезпеченням, як ми одного разу в Нижньому Бистрому поміняли всі вікна, ну, і з різними такими. Тобто це все не обмежується лише елементарними, банальними солодощами, і справді ось така мета, коли і було досягнуто, що, наприклад, ті ж вікна поміняли. Да. А от скажіть, для так званих живих лотів, коли от людина там виставляє себе як лот, ну чим їх може зацікавити ця акція? Ну, насамперед, це ми маємо розуміти, що ми купуємо не людину, а купуємо зустріч з нею. І тим, що ми як можемо поучаствувати в такій благородній справі, допомогти дітям, які цього потребують, паралельно з тим ми можемо зустрітися за цікавою людиною, яка на наш погляд ми можемо між лотами дивитися і обрати саме того, яка ось співрозмовника, який нам потрібен. Павло, як це все відбувається? Тобто, якщо я, наприклад, виявила бажання взяти участь, і що мені для того треба? Ну, хочу наголосити, що ця акція, вона була заснована для діяльності в соцмережах. Тобто, раніше це була соцмережа ВКонтакті та Фейсбук, але останні два роки ми проводимо її у Фейсбук та Інстаграм. Тобто, є в нас наші сторінки в Інстаграм, є наша група у Фейсбук, яка налічує більше як 6 тисяч членів. І там є адміністратори нашої акції, до яких звертаються будь-які бажаючі для того, щоб заявити себе як лот, тобто надсилають нам заявку, вказуючи свій вік, коротко про себе, тобто що вони хочуть для цієї акції зробити, або ж яка цікава буде зустріч цієї людини. Тобто вони можуть пропонувати певні якісь подарунки, якісь особливості, якісь неформальні моменти, і тим не менш людина реєструється як лот. Тобто вона ознайомлюється з нашими короткими правилами, які ми публікуємо на сторінці, і вона протягом всієї акції бере участь як лот, і в кінці, коли покупець вже визначений,
вона домовляється про зустріч з цією людиною. І, тобто вони вільні в тому, що як це втілити, а наше завдання, тобто зібрати кошти, простежити, щоб правила були дотримані і щоб підсумку допомога дійшла до кінцевого отримувача. От, знаєте, хочу наголосити на тому, що іноді мені так здається, вже можна проаналізувати профілі людей, які не вперше беруть участь. Наприклад, коли там років 3-4 тому я дивилася на якийсь лот, то там був просто перелік якихось своїх особистих рис, кількість років, де учуся, чим захоплююся. Тепер дійсно йде щось у подарунок. Я вам обіцяю екскурсію по винному заводу. А я вам обіцяю смачного тістечка. Спечу сама. Ну от наскільки важливо таким чином в себе десь і рекламувати, тобто і чи радите ви власне робити це учасникам? Ну, тому що ми розуміємо, коли людина заходить в альбом, де бачить купу людей, то як її обрати людину, з якою вона ніколи не була знайома, для зустрічі. Тобто ви повинні зацікавити цю людину, що ви цікавий співрозмовник, що ви дійсно зацікавлені в тому, щоб піти на зустріч і виконати благодійну мету. Тобто ви придумовуєте будь-який момент, який зможуть заохотити покупців торгуватися за зустріч з вами. Тобто це як певний азарт, певна інтрига, тобто хто отримає, так мовити, все. Тому багато хто запрошує на каву, хтось в кіно, хтось пропонує в подарунок квіти, хтось пропонує певну якусь екскурсію, як ви сказали. Тобто кожна людина, вона унікальна і вона намагається це донести нашим покупцям і учасникам нашої акції. І ми, в принципі, тільки заохочуємо це. Ну, а скільки коштів ви зібрали, наприклад, минулого року? Ну, у нас така гарна тенденція склалася, що ми щороку встановлюємо свій рекорд. Тобто, минулого року це було безпосередньо після акції зібрано понад 250 тисяч гривень. Уху! І протягом року сума дійшла майже до 300 тисяч гривень. Тобто, акція себе виправдовує, ми ростемо, і ми раді, що ця тенденція існує, що люди в нас готові творити добро і допомагати нам, і допомагати один одному. Задіюється все Закарпаття. Акція без кордонів. Тобто у нас бували випадки, коли людина з Харкова взяла участь в нашій акції як покупець, і лот з Києва взяв участь як людина, яка продає з собою зустріч. І вони зустрілися в Києві, але тим не менш кошти були перераховані нам, і в принципі допомогу отримали закарпатські діти. У нас, я бачу, що на Закарпатті дуже це популярно, масово. Ну, насправді це залежить завжди від того, наскільки акція жива, наскільки вона живе тим змістом, який вона несе до людей. І, так мовити, якщо є люди, які рухають цю акцію, а це не тільки ми, там, як волонтери, які здійснюють поїздки, а й ті, хто беруть участь як покупці і лоти, то доти буде вона жити, доти буде рости, і доти ми будемо бачити цю активність, яка буде проявлятися в доброті закарпатців і всіх українців. Скажіть, будь ласка, ну ви окрім того, що волонтери десь і організатори, чи берете участь ви? Ну, звичайно, цього року мені пощасливилось стати лотом номер один в альбомі хлопців, тому в акції беру участь вже шостий або п'ятий рік, тобто для мене це вже традиційно і, так мовити, теж інколи цікаво самому, а що ж там відбувається під моїм лотом, тобто з ким я повинен піти на зустріч і наскільки я зможу себе проявити як цікавий співрозмовник. Михайло, чи берете участь ви, ну і, власне, що будете пропонувати? Екскурсію на Смириковий камінь, я так думаю. Так. Ну, як кажуть, якщо ми десь є волонтерами і ми десь показуємо першим, як потрібно виставлятися і брати участь в цій акції, да, адже довіра десь починається із нас, і, звісно, вже є, так би мовити, і лотом, і як покупцем. Що зі мною, як буде, якщо мене хтось покупить, це так, давайте буде трошки такий секрет, як сюрприз для тієї людини, яка мене купить. Я думаю, Смириковий, це вже було щось, буде новеньке, і я думаю, більш десь щось. Навіть там, так. Да. Слухайте, от ми зараз тепер говоримо, там приблизно суть знаємо, як це все відбувається, тобто і стартова ціна, і кількість грошей для кроку наступного, для продовження. Максимальна сума, яка була зібрана за одну людину. Ну, якось воно так негуманно звучить, але ж все ж таки, скільки дали там за зустріч з тою чи іншою? Останнім часом такий обсяг акцій зріс, то є багато лотів, за яких дають декілька тисяч гривень. Але насправді рекорд поки що не був побитий. Був один лот в 2014 році, який зібрав 10 тисяч гривень. Це було декілька журналісток, здається, всі з Мукачева. Тобто це була така комплексна атака. Комплексний лот і, типу,
він тримає планку вже от четвертий рік. Неймовірно. Скажіть, будь ласка, от акція закінчиться в грудні. Що далі? Ну, далі ми запрошуємо всіх на велику зустріч. Паралельно, в тиждень після закінчення акції, ми збираємо кошти як у точках збору для волонтерів, так і на нашому банківському рахунку, тому що ми вже 2 роки діємо як офіційний благодійний фонд в зв'язку з обсягами акції. Всіх запрошуємо на велику зустріч, де ми розповідаємо про те, що ми зробили за минулий рік, що ми запланували на наступний рік. І, так мовити, це йде колегіальне прийняття рішень. Тобто всі, хто прийшов на велику зустріч, можуть ще запропонувати. Тобто можуть якусь пропозицію нашу погодити. Тобто ми завжди ділимося цим і з нашими учасниками акції. Тобто з усіма, незалежно від того, наскільки довго ви берете участь в акції, або яку роль ви виконуєте. Тобто ми всі рівні і ми узгоджуємо це з усіма. Тому після великої зустрічі ми маємо вже певний перелік там планів на різдвяні свята. Ну і звісно, протягом року у нас здійснюються поїздки. Хоча, на жаль, наприклад, дуже мало людей бере участь уже протягом року в цих поїздках, тому що не завжди у когось виходить, і тому ми намагаємося знаходити волонтерів, які вільний час зможуть цьому присвятити. Ну що ж, ми тоді заохочуємо всіх, приймайте участь, виставляйте, от, тому що, ну, справді, це шляхетна справа допомагати дітям, я вважаю, та й взагалі робити добро по всьому світі. Однозначно, саме так і є. І, друзі, ще раз нагадаємо, ми сьогодні говорили про акцію «Благодійну купезустріч». Зроби дитині свято. Мета благородна, мета гарна, тому обов'язково долучайтеся. Ще більше можна інформації знайти у соціальних мережах, тому обов'язково доєднуйтеся. Ну, а ми ще раз нагадаємо, хто у нас сьогодні був у гостях. Павло Величко та Михайло Штефаньо, волонтери, організатори цієї акції, співорганізатори. Тому я думаю, що якщо до вас почнуть звертатися більше, не дякуйте. Ну, а вам кажемо, побачимось згодом, буквально кілька хвилин, не перемикайте.